Ви бачите, якби карантин впроваджений був Мукачево вчора, а сьогодні теж вечором президент впровадив карантин дуже такий строгий. І ми теж приймаємо ці всі рішення згідно з рішенням міської голови і уряду нашої країни. Тому на сьогоднішній день не більше ніж 9 чоловік може знаходитися відразу в храмі. Наприклад, сьогодні більше 9 ранком не було. Люди теж починають усвідомлювати, що ці заходи карантину, вони для добра наших близьких і рідних. Тому ми плануємо властиво дотримуватися цього графіку, не більше ніж 10 чоловік відразу, щоб громадилося. Відміняємо всі різні заходи, які більше ніж 10 чоловік. Навіть не заохочуємо на цих 10 чоловік, щоб збиратися. І до того, якби починаємо розпрацьовувати цілу, скажімо так, мережу служіння людям всіми можливими засобами. Так, наприклад, плануємо служити служби Божі онлайн для наших вірян через Фейсбук, Вайбер, Ютуб. Тобто кожну годину нові рішення. От тепер наш уряд має засідання, теж чекаємо на те, які рішення прийме парламент. І ми з вами через те, що маємо інформацію, що відбувається в інших країнах. Справа в тому, що якщо ми тепер виконаємо ці вимоги карантину, можливо, що у нас менше людей захворіє. Тому що з досвіду, наприклад, італійців, вони говорять, що вони нехтували цими правилами карантину, і в них дуже швидко розповсюдилась хвороба. Тому цей карантин – це є прояв турботи і любові. Ми вже і в неділю всі оголосили, що дотримуємось відстані. Ну тепер, коли в нас 9 чоловік, у нас храм величезний, там може стояти і 20 метрів один від одного, правда? Не подаємо руки один одному, люди мають мити руки, і причастя навіть у нас ми можемо вділяти під одним видом, тільки тіло Христово. Людина приймає на свої руки це причастя, священик перед уділянням причастя антисептиком пропрацьовує свої руки, нема свяченої води, щоб люди хрестилися цією, тому що це теж може передаватися вірус. Ну і у нас є знак миру, люди не передають руками знак миру, вони кланяються один одному. Те обмеження, воно сталося на 10 чоловік тільки вчора, чи навіть сьогодні приймемо, тому в нас в будні є дві служби, одна ранком, одна вечором. І там було, приходило більше, ніж 10 людей, але ось ми вирішили, що якщо буде більше, ніж 10, ми інших не впустимо. А можливо, навіть будемо щоденно служити службу Божу онлайн і з храму, як пастирі, будемо звертатись до наших вірних. Тут є дуже важливий такий момент зрозуміти те, що в цій ситуації для нас, віруючих, важливо відкритися на присутнього Бога, який є посеред нас не тільки на літургії. Тобто, щоб не попасти в паніку, що якщо людина не матиме, скажімо, можливості брати участь в літургії, це не значить, що вона закрита на Божу благодать і на Боже благословіння. Це є дуже важливий момент. Другий момент – це є те, що ми маємо можливість єднатися тепер через групи, правда, чи то навіть в відеогрупах зустрічатися онлайн. Коли людина передає якусь добру інформацію, і вона сама є відкрита на добро, ми віруємо в те, що Дух Святий і Бог діє посеред нас. Тобто це такий теж якби час випробування нашої віри, а з другої сторони це теж час до того, щоб ми до цієї ситуації віднеслися якнайбільш відповідально. Ми заохочуємо максимально теж до вразливості. Тобто якщо ми знаємо в оточенні якусь старшу людину, яка не може чогось, то ми з нею зв'яжуємось інакше. Хтось може подзвонити, хтось з рідних може підключити. Тому, скажімо так, в цій ситуації ми реагуємо на всі запити, на таку можливість, яка у нас є, для того, щоб, по-перше, допомогти людині, а по-друге, щоб ця допомога не була пов'язана з якимось безглуздям і наражанням людей на небезпеку, на хворобу. Теж згідно з розумінням того, що найбільше
такою групою ризикує старші, хворі люди. Ми в недільних оголошеннях прямо звернулися з проханням, щоб вони не приходили на богослужіння, бо навіть якщо вони не є носіями, то вони найперші, які, якщо заразяться, ну, то можуть через пройти важку хворобу, а то й померти. Так? А з другої сторони, теж просили людей про те, що якщо хтось тільки відчуває якесь недомагання, щоб в жодному випадку не ризикував і не приходив в храм. Краще хай побуде в карантині. Теж важливо, якщо люди приїхали з-за кордону, повернулися, тому що нам говорять, що в Україні небагато ще захворювань, але що за кордоном багато, щоб якийсь час побули вдома. Ну, дивлячись те, що відбувається на вулицях Мукачева, наразі таке враження, що люди не зовсім так до цього однозначно і свідомо підійшли, але ми з нашої сторони, як пастирі, зробили все для того, щоб забезпечити цей карантин, щоб якнайменше розповсюджувалося це захворювання.